берегах живописного Серета розкинулося мальовниче село Малашівці. Його історія сягає у глибоку давнину. Перша згадка датована 1529 роком. Як відомо з історичних джерел, через Малашівці пролягав Кучманський шлях, а поблизу села виявлено археологічні пам'ятки середнього та пізнього палеоліту, ранньої залізної доби, Вельбарської, Черняхівської та Давньоруської культур. А ще Малашівці відомі духовним храмом Пресвятої Трійці, збудованим у 1904 році і освяченим митрополитом Андреєм Шептицьким. Ось чим славилися колись малашівці. На жаль, сьогодні вони асоціюються лише з горезвісним сміттєзвалищем. Упродовж майже чотирьох десятків років від нього потерпають малашівчани та жителі довколишніх сіл. 3,5 гектари забрудненої побутовими відходами землі щодня отруюють їхнє життя та здоров'я. А все почалося з прийняття у 1978 році Тернопільським облвиконкомом рішення про влаштування у відпрацьованому кар'єрі полігону для захоронення твердих побутових відходів. Власне, це й стало початком складної та надзвичайно небезпечної в екологічному плані історії, яка триває й донині. Фахівці кажуть, що малашівецьке сміттєзвалище функціонує незаконно, а його утилізаційних можливостей вистачить максимум на 1,5-2 роки. Отож, якщо місцеві чиновники від влади не перейдуть від слів до діла і не візьмуться за практичне вирішення питання утилізації побутового сміття, матимемо серйозні екологічні проблеми. У 1978 році фактично розпочали експлуатацію цього сміттєзвалища. І на той час було тільки прийнято рішення облвиконкому про влаштування в кар'єрі сміттєзвалища, що і стало початком цієї всієї історії надзвичайно складної і, скажімо так, небезпечної в екологічному плані. З 10 років возились сміття під приводом того рішення, а далі вже зрозуміли, що далі возити неможливо, але возять і то тепер. Але я маю на увазі, хто зрозумів, тодішні природоохоронці, які тепер називаються екологами, і місцева сільська рада. І до сьогоднішнього дня туди возять, але правовстановлюючих документів немає. Не резерв того кар'єру завершується. І реально, я думаю, що там ще можна возити 2 роки. Тобто в плані не можна возити, а що будуть возити. Головний еколог області каже, що самою лише рекультивацією таку глобальну проблему не вирішити. Треба негайно вивільняти сміттєзвалище від небезпечних відходів і шукати можливості для їх переробки. Обмежитися тільки банальною рекультивацією, тобто перекриттям зовні ґрунтом, підстилаючими породи сміттєзвалища і, скажімо, створенням якихось там насаджень поверху, не можна. Є предмет для роботи міської ради і дуже активної, бо, кажу, через 2 роки в нас може повторитися львівська історія. На необхідності якнайоперативнішого вирішення сміттєвої проблеми наголошують науковці. Вони закликають місцеву владу до конкретних дій, аби не допустити екологічної катастрофи, яка трапилася на Грибовицькому сміттєзвалищі. Тим паче, що на відміну від львів'ян, нам загрожуватиме не лише сміттєвий колапс, а й проблеми з питною водою. Річ у тім, що неподалік від місця захоронення побутових відходів розташований Івачівський водозабір, який забезпечує питною водою 80% населення Тернополя. Отож, якщо інфільтрат потрапить у підземні горизонти, це буде справжня катастрофа. Треба не популізмом займатися, а чітко моніторити і вийти на конкретний проєкт вирішення
проблеми на території міста Тернополя, тому що місто Тернопіль має ще крутішу проблему. Ми додумалися вивозити на незаконне сміттєзвалище сміття в те місце, звідки Тернопіль забирає воду для міста Тернополя. Якщо ті екологи, які безвідповідально говорять, що це, ну, будемо говорити, з чинним законодавством корелює і з екологічним, вони, напевно, не щирі люди. Тому що коли це станеться, ті люди, що зараз співають такі пісні, вони підуть з сцени, а ми, тернополяни, будемо мати проблеми один на один з цими речами. Ми сидимо на пороховій боці. Чого? Тому що не виключено, що той фільтрат, який там утворюється, це нас просто Господь Бог береже, що він може в один прекрасний момент прорватися, і ми будемо позбавлені якісного водозабезпечення із можливими отруєннями і чого там тільки немає. Врахуйте, що туди і ртутні лампи вивозили, чого там тільки немає. Там же ж все звозилося, а абсолютно ніякої, то, що зробила зараз влада рекультивацію, це дуже добре. Добре. Слава Богу, що хоча це не розноситься і не роздувається по цілих там селах і полях. От. Але це не вихід. Ми повинні знайти місце, де побудувати сміттєпереробний завод. Це вихід. 27 січня 1997 року головний державний інспектор Тернопільської області з охорони навколишнього природного середовища видав постанову, якою заборонив експлуатацію сміттєзвалища через численні порушення вимог природоохоронного законодавства, що мали місце в процесі його експлуатації, та у зв'язку з розташуванням його у другому поясі зони санітарної охорони Івачівського водозабору. Проте воно й досі продовжує функціонувати. Щодоби сюди потрапляє понад 250 тонн побутових відходів. У березні 2012 року, знаючи, що це об'єкт підвищеної небезпеки, були заяви, і Державна екологічна інспекція Тернопільської області була проведена перевірка позапланова і Тернопільської міської ради, і перевізників, які видаляють тверді побутові відходи з міста Тернополя на Малишевецьке сміттєзвалище. Це Альфатер, квартал Л і Екотерм. За результатами перевірки були винесені три рішення про заборону видалення відходів з території міста Тернополя на Малишевецьке сміттєзвалище. Ці рішення стосувалися перевізників: квартал ПП «Квартал Л», ПП «Екотерм» і ДПФ «Альфатер Тернопіль». Ці рішення згаданими суб'єктами господарювання, вони оскаржувалися в різних інстанціях, в апеляційному суді, в Верховному суді. Кінцевим результатом було те, що справу цю ми виграли, Державна екологічна інспекція виграла, тобто рішення про тимчасову заборону залишено в силі. Після того вже і в 2014 році, і 2015 ми планово перевіряли перевізники, що ми можемо. Ми їх ще штрафуємо за невиконання даного рішення, інформуємо всіх зацікавлених, і Тернопільську міську раду інформуємо, і обласну державну адміністрацію, що проблема існує, що тільки штрафними санкціями цю проблему нам не вирішити. Попри діючу заборону, перевізники продовжують вивозити міські відходи на Малишевецьке сміттєзвалище. Мотивують тим, що їх уповноважує це робити Тернопільська міська рада, яка, за словами головного інспектора області, не є суб'єктом господарювання, а отже не має права здійснювати вивезення сміття. Відтак відповідальність цілковито лежить на перевізниках. У міській раді запевняють, що сміттєзвалище не загрожує довкіллю, оскільки утримують його відповідно до санітарних вимог. Розроблена схема очищення міста, санітарна схема очищення міста, згідно якої здійснюються роботи з вивезення відходів і відповідні роботи на сміттєзвалищі. У випадку, от після тих випадків завезення відходів на наше сміттєзвалище з інших міст, зараз управлінням укладена угода з спеціалізованою організацією, яка здійснює охорону сміттєзвалища для недопущення подібних випадків і завезення сміття не з території Тернополя. Дозволено вивезення тільки перевізникам, які є погоджені рішенням виконавчого комітету. Екологи зазначають, що заходи з рекультивації, до яких постійно вдається міська рада, є лише тимчасовим виходом із ситуації.
Настав час вирішити питання утилізації твердих побутових відходів раз і назавжди. Перш за все, треба почати з питання виділення земельної ділянки. Наскільки зараз відомо, і Тернопільською міською радою розроблено пакет документів для отримання дозволу на розробку проєкту землеустрою на частину території десь площею 3,5 га. Їх подано на земельну комісію, але з певних причин останнє засідання, яке було, з певних причин відхилило ці документи, тому що у зв'язку з тим, що не вистачає деяких документів. Тому міська рада повинна вжити найшвидше всіх заходів для того, щоб ще раз подати і дійсно перше отримати документ на землю. Маючи документ на землю, можна тоді говорити про будь-які інші роботи, чи то влаштування сміттєпереробної лінії, чи сміттєсортувальної лінії, ну те, що вони собі задумали. І, звичайно, як повідомляють, що вони є інвестор, але чекає тільки земельну ділянку. Чому досі не вдається узаконити земельну ділянку під Малашівецьким сміттєзвалищем? Відповідь на це запитання ми сподівалися отримати і в міській раді, і в облдержадміністрації. Однак чиновники лише кивають один на одного. Водночас стверджують, що конче потрібно будувати сміттєпереробний комплекс. Щоправда, далі слів справа не йде. Громадськість переконана, якщо так триватиме і надалі, матимемо непоправні наслідки. Адже йдеться не про конкретний випадок, а вирішення сміттєвої проблеми загалом. У нас проблема – це проблема в державі. Проблема з переробкою твердих побутових відходів в першу чергу. Ми також пам'ятаємо, що вже років 6, мабуть, так, чи 7, в Тернополі щось подібне було. Були проблеми з твердими побутовими відходами. На жаль, вони по сьогоднішній день не вирішені. Це, що ми мали зараз на сміттєзвалищі Малахівському, то це один із проявів оцього невирішення цієї проблеми в нашій державі, тому що немає сміттєпереробних заводів. В нас не повинно бути сміттєзвалищ ніяких, в нас не повинно бути полігонів. У нас повинні бути на першому етапі, це є сортування сміття. Так? Ми відділили, що можна використати як вторинну сировину, а те, що ми не можемо використати, ми повинні його знищити. Конкретні шляхи подолання проблеми утилізації твердих побутових відходів пропонують науковці. Ідея полягає в чому? Щоб сміття, яке продукує місто чи територія, банально не закопувати і подарок робити наступним поколінням, а частину його, більшу частину його просто утилізувати шляхом спалювання. Таким шляхом йде вся Європа, особливо просунуті це Швеція. Швеція вже знаходиться на такому рівні, що вона утилізує навіть сміття з Норвегії і з інших країн. І вони перетворюються в теплову і електричну енергію. Ми це можемо зробити. В цьому році, напевно, буде в нас на території області реалізований проєкт. В чому він заключається? Тут питання в таких двох векторах розвивається. Це збір того всього, що має бути утилізовано. І тут треба, щоб місцеві органи влади десь вирішили питання, що треба розділяти сміття те, що принесло колапс Львову. Це те сміття, яке горить. Його треба просто спалювати, отримати дешеву теплу енергію і дешеву електричну енергію. Це є вже три райдержадміністрації, одне місто, які вже дали заявку нам на розміщення цього полігона в них на території. Це абсолютно екологічно небезпечно. Є всі навики напрацювання європейських, американських технологій, які просто банально треба виконувати. За словами головного еколога області, управління розробило чітку стратегію поводження з твердими побутовими відходами. Визначено округи в області, де мають бути розміщені сміттєпереробні великі підприємства, комбінати. Наступне, вибрано практично вже земельні ділянки під це все. Тобто в нас має таких бути десь 5 точок в області, які будуть обслуговувати не тільки міста і селища, а й сільські населені пункти. Звичайно, тут є багато питань. По-перше, інвестор хоче прийти і якнайбільше заробити,
і найменше проблем мати. Ну, а скажімо, та ж тарифна політика в нас не зовсім відповідає інтересам інвестора. Але розраховувати, даруйте, на те, що проблему можна вирішити за рахунок державного бюджету, не доводиться. Чому? Бо це дуже дороговартісне обладнання і, ну, взагалі, для спорудження підприємства може 50 мільйонів євро треба, 80, ну такої, як для Тернополя. Зважаючи на те, що процес будівництва сміттєпереробного підприємства є довготривалим і дороговартісним, екологи пропонують вирішити проблему, встановивши сміттєсортувальні лінії. Тим паче, що Тернопільщина вже має певний досвід і позитивні результати. В Тернопільській області фактично можна привести позитивний приклад на прикладі Теребовлянського району, де питання з вивезенням і утилізацією відходів вирішено повністю, можна сказати. В селі Плебанівка поставили сміттєсортувальну лінію, вона введена в експлуатацію, які мають полігон. Фактично там відсортовується все сміття, яке є, скільки його, 80% відсортовується, потім вони, те відсортоване сміття, то буде вторсировина, вони передаються іншим підприємствам на переробку, підприємство має з цього вигоду, якісь кошти, і фактично залишається утилізовувати органічні відходи, їх залишається дуже мало. Тобто на такому прикладі вся область може з цього брати приклад і таке саме зробити в декількох точках, яких самих у нас, наприклад, такі самі більші. Це для міста Тернополя, десь в Кременецькому районі, в Чортківському районі, десь та південна сторона Чортків, Борщів. Якщо таке зробити, я думаю, що у нас питання, бо тому що питання з сміттєспалювальними такими заводами, це вони є об'ємні, вони є зараз поки що, на них дуже треба витратити багато коштів, а так, щоб зараз вже і негайно вирішити це питання, його можна вирішити. А допоки сміттєву проблему не вирішено, малашівчани та жителі наближених до сміттєзвалища сіл дихають забрудненим повітрям. Сміттєзвалище так допекло людей, що вони вже не раді ні компенсації, яку отримують від Тернопільської міської ради, ні гробовим, як кажуть селяни, у розмірі 1000 гривень на квартал, які виплачує Тернопільська обласна благодійна організація «Фонд розвитку села Малашівці». Смерди, але літом більше. Нема зовсім місця. Обіцяли зробити дорогу, а ми не бачимо того, що обіцяли. Мусимо дихати тим димом, тими смородами. Чути запах є. Всіх навколишніх селах чути. Возять далі сміття. Навіть з Львова привозили. Ми не відчуваємо ніякої підтримки. Я живу близько до сміттєзвалища. Сміття смердить, то все. Нам давали колись, як така, по тисячі, а зараз що то тисячі? Ніць, дороги нема, ніць нема. Та ви би прийшли досвід, а нас на подвір'ю, то все тхне, і ми все тим дихаємо. Димить свалка, все тікає за ту свалку, все тікає, ніхто не хоче навіть мала, щоб вже хати купити. І вже ставлять той завод 10 років і не можуть поставити. Та то тисячу на квартал дають, аж тисячу, а п'ята тисяча, то знаєте, що вона варта? Як колись 100 рублів. Вже от за четвертий квартал мав давати і не дає ще. Ще за третій квартал як дав, так що. Малашівецька молодь вже втратила віру у те, що проблеми, пов'язані зі сміттєзвалищем, будуть вирішені. Кажуть, всі, хто може, тікають звідси якнайдалі. Та ніхто цієї проблеми не вирішить. Чому? Бо полігон був закритий, а потім почали возити сміття, значить, хтось отримує за це гроші. Та там колись був кар'єр, докопалися до води, розумієте? А потім почали возити мусор. Як так? Вже вон збиралися люди, що перекривали, і що з того вийшло. Так само і возять, так і возили. І ніяких природних ліній нема там, сортувальних. Вона ж казала, хто там, ти казав, що є, вже стоїть десь на комбайновому лінії, аж тільки треба зібрати, ну, не розумію, що вони роблять. Це те, що просто, ну, для того, щоб просто закрити людям писки. За словами людей, навіть цю мінімальну компенсацію за незручності, створені малашівецьким сміттєзвалищем, вони не можуть отримати вже понад 3 місяці. Та й про соціально-економічний розвиток села годі говорити, бо нема тут елементарного – нормальних доріг. Побувавши у Малашівцях, переконалися у цьому і ми.
На жаль, голова місцевої сільради Володимир Корнутяк відмовив нам у коментарях. Виникає логічне запитання. Куди діваються кошти, які щорічно Тернопільська міська рада виділяє на соціально-економічний розвиток Малашівецької громади?